Аварія сталася на вулиці Орджонікідзе. Свідки кажуть, на час зіткнення на дорозі було багато води, і водій «Хонди», скоріш за все, не розрахував швидкість, тому і не вписався у поворот. Данило їхав одразу за червоним транзитом, коли на зустріч мікроавтобусу несподівано вискочила чорна «Хонда». Усе сталося за лічені секунди. Я побіжав вже витягувати водителя транзита, відкрив пасажирам «Хонди Пілота» двері. Тобто, ну, виключив всі акумулятори, щоб не було возгорання. За попередніми даними, у «Хонді» було молоде подружжя із маленькою дитиною. Подушки безпеки врятували водія та пасажира-пілота від серйозних травм. Чого не скажеш про водія мікроавтобусу, в якого, як стверджують свідки, була зламана нижня щелепа. Нині головне питання – чи був тверезим водій позашляховика. Результатів свідчення поки немає, вони будуть чуть пізніше, тому що в связи з ДТП з тілесними поврежденнями береться глибокий аналіз мочі і крові, тому результати будуть намного пізніше. На даний час причини аварії встановлює слідство. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, Валерій Коваленко, АТВ.